Українці, які вимушені покинути міста на лінії вогню із Закарпаття, зможуть виїхати в Чехію. Повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови ОДА Мирослав Білацький. Прямуючи з різних куточків України, пересадку слід зробити на залізничній станції у ЧОПі. Саме звідти 28 лютого і 1 березня вирушить поїзд, кінцева станція якого у Чеській Республіці. Проїжджатиме він також через територію Словаччини, де розгорнули активну кампанію підтримки переселенців. Рейс приводив Україну і привезе гуманітарну допомогу постраждалим від війни. Потяг готовий забрати і вивезти всіх охочих. Відправлення після 16:00. Для посадки необхідно мати з собою документи, що посвідчують особу. Український, закордонний чи біометричний паспорт. Нагадаю, перший потяг з таким маршрутом вирушив із Закарпаття вчора, 27 лютого.